Уе, я не слышу тебя. Короче, гуляємо центральним парком у місті Вінниця з фонариком. Зараз десь приблизно пів 12-го, десь пів годинки до комендантського часу. Сьогодні у нас... Що у нас сьогодні? Яка там дата, я вже забув. Здається, да, 9 червня 2024 року. Оце от стадіон. Так, стадіон. Не знаю, ми тут тільки забор бачимо. Чи не знаю, що ще казати. Чи просто знімаю відео. Нахер я це роблю, я не знаю. Просто от нема що мені, блядь, робити. Просто знімаю. Вушку знімаю. Якусь хуюшку, блядь. Якесь дерево, блядь. Оце якась липа. Дивіться, як крапельки. Гарненько на ній. Коротше, якесь таке от воно життя. Зараз підійдемо. До чогось там ми підійдемо. Якась парочка гуляє. Це от перша польова кухня, яка була придумана. Ой, не пам'ятаю, яким Курятовичем, чи не Курятовичем. Блін, вийшов вже пам'ять. Коротше, чувак з Братслава, походу, з Вінниччини. Це 1900... Ну, коротше, його кухні польові використовувалися в першій світовій... Коротше, це винахідник першої польової кухні. Його будинок був у Вінниці, який знесли хуям. Зараз там Рено продають ще щось. І от вона тут. Ну, таке собі дійство, не знаю. Ретро по-вінницьки. Якщо продовжувати тему ретро по-вінницьки, то ось москвич стоїть, 401 чи як якось там. Бачите, дверка відкрита, можна собі сидіти і бухати, чому б ні. Чи гарний лайфхак, купив собі пивка, сів у москвича. Тут Побєда якась роз'єбана хуям. Тут, звичайно, якийсь 412-й москвич. Це просто якесь дно, блядь. Жигуль якийсь йобаний. Чи то перше, чи що. Ще якийсь Жигуль, Волга. Блін, ну класне місце, щоб просто побухати. Сісти в салон, коли особливо йде дощ, і бухати. Так що це добра локація і легка. В нашому Вінницькому парку ніхуя немає. Тут можна просто бухнути. Так що всім раджу.